Отож, друзі, доки ви доїдаєте кутю, ми вам розповімо, що в українській мові серед найвживаніших іменників є слово «рука», серед дієслів «бути», а серед прикметників – слово «великий». Отож, ми з цією рукою та й оператором ідемо та й з'ясуємо, що знають українці про історію, культуру та й інші дисципліни. Пішли! Що таке порцеляна? Порцеляна? Що таке порцеляна? Матеріал, з якого роблять посуди, будь-що. Це ж як скло. Посудина така. Робить, да. Посудина. Ви відмінниці, напевно. Звісно. Тобто може там робити з них певну посуду, порцеляну, а я, ну, тобто такі якісь вироби для того. Порцелян – це посуд, скляний посуд. Хто такі Леонардо, Мікеланджело, Донателло? Ну, як це сказати правильно, художники в більшості, скульптори. Дехто каже черепашки. Черепашки. Митці, художники. Це не цукорки, піца? Ні, це митці, художники. Йоу, черепашки. Хто такий Крішна? Хто? Крішна. Католицький університет, мають знати. Виріжете це, будь ласка. Отак? Крішнознавства у вас немає в католицькому? На жаль, не. Виріжете. Так. Хто такий Крішна? Це єврей? Крішна? Ага. Мені здається, я не впевнений, якщо чесно, не знаю, але це якась, я знаю, є ті релігія якась така, він там якийсь якби наставник, щось в тому роді, наскільки знаю. Так. Так, між іншим, так. Один з трійці, між іншим. На чиїй стороні у Другій світовій воював Дарт Вейдер? Помічник. Побачила. Я навіть не підскажу. У Другій світовій. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. У Другій світовій. Да. Думаю, що не знаю, за кого воював. Ну, таке веселе питання. За наших, за наших. За наших, за наших, так. На нашій стороні. На світлій стороні. Ну, все, ми пішли тоді. Нічого. Ну, дівчата, ну що ж запитаєте дівчачі таке, ну що ж ви так? Та це саме дівчаче запитання про Дарт Вейдера, що? Сьогодні ми про це забули. Ми забули. Ми знали, але ми забули. В яких одиницях вимірюють рівень алкогольного сп'яніння? Проміла? Бачите? Це Український католицький університет. Це звичайно проміли? У тупості людина, яка його приймає. Проміла. Ну, ось такі відповіді. Не забудьте нам поставити лайк. А я пішов додому, бо там мене ще чекає виварка олів'є.